За законом, який днями підписав президент України, Росія визнається країною-агресором. Україна не несе відповідальності за дії Росії на окупованій території, а обороною Донбасу керує оперативний штаб Збройних сил України. За словами Порошенка, це саме те, що допоможе Україні повернути окуповані території. Проте експерти стверджують, що цей закон продуманий не до кінця. Якщо аналізувати з правової точки зору, от в цьому законі з 10 статей, лише дві статті, 7 і 10, можна було условно назвати правовими нормами. Остальное – це політична декларація. Очевидно, от політичною цілесообразністю і диктувалась необхідність такого спішного прийняття достатньо сирого і неотработаного законопроекту. Також у законі зазначається, що Україна не виділятиме жодних додаткових коштів з бюджету для визволення Донецької та Луганської областей. Дополнительних розходів із бюджету не предполагають. Хоча в законі ми пишемо, ми будемо, Україна бере на себе заботу, там не забота, там сприяти забезпеченню. Не забезпечувати, а сприяти забезпеченню соціально-економічних, культурних та ще якихось там потреб населення. І на це не виділяється навіть ні одної копійки. Так кто это будет выполнять? Даже штаб оперативный создать стоит денег. Собрать генералов, посадить их, чтобы они приехали хотя бы туда, в место дислокации. Уже нужны деньги на это. Наскільки Україна наблизилась у юридичному плані до визнання Росії агресором та ймовірності відшкодування збитків у міжнародних судах? Україна повинна сформулювати свою позицію, навести, узагальнити і юридично оформити всі докази і свідчення, які підтверджують те, що Росія вчинила і продовжує чинити акт збройної агресії проти України. Далі, в цій консолідованій претензії необхідно визначити обсяг шкоди, якої зазнала Україна внаслідок збройної агресії. Євгеній Бригар, Євгеній Степанов, Юрій Нестеренко. Новини ТРК «Чорноморська».